Атак на Росію буде більше, а дрони долітатимуть якомога далі, прогнозують у УГУР. Негайний пошук систем «Петріот» для України розпочне Німеччина. Шукатимуть системи ППО у усьому світі. У Харкові під час ліквідації наслідків російської атаки окупанти завдали повторного удару. Загинули рятувальники. Вдалося зупинити просування російських окупантів на фронті, повідомив президент за підсумками засідання Ставки. НАТО святкує 75-річчя. Що за час незалежності робила Україна для вступу до Альянсу і що цьому завадило? 2 роки тому «П'ятий канал» вимкнули з цифрового етеру. Як команда «П'ятого» працює і бореться за повноцінне мовлення? Вдалося зупинити просування російських окупантів на фронті. Це результат проведення стабілізаційних заходів, повідомив президент за підсумками засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. За словами Володимира Зеленського, обговорили також дані розвідок щодо подальших планів ворога і якою може бути відповідь України. Йшлося під час засідання Ставки і про закупівлю безпілотників та системи радіоелектронної боротьби, доповідав міністр оборони Рустам Умєров. Обговорили і боротьбу із російським повітряним терором. Детальний звіт головкома щодо усіх тих точок на фронті, де російська армія розраховувала мати успіх зараз. Вдалося стабілізувати наші позиції. Головком доповів щодо наших дій, які не дають окупанту просуватись. І в умовах дефіциту снарядів, суттєвого сповільнення у постачанні, такі результати дійсно дуже хороші. Росіяни активізувалися на Бахмутському напрямку. Про це свідчить зведення Генерального штабу. Там захисники відбили найбільше ворожих атак протягом доби. Понад 20 разів окупанти намагалися поліпшити свої позиції. Складна ситуація і на Новопавлівському напрямку. Не вщухав вогонь біля Тернів, Первомайського та Невельського на Донеччині. У Запорізькій області окупанти безуспішно штурмують поблизу Старомайорського, випробовують свої сили на лівобережжі. Загалом за добу відбулося майже 60 бойових зіткнень. Удар по нафтопереробних заводах у Татарстані є переломним моментом у здатності України завдавати ударів на великій відстані у глибокому російському тилу. Про це йдеться у аналізі Американського інституту вивчення війни. Українська розвідка повідомила, що допомагали уражати об'єкти в РФ самі ж росіяни, які співпрацюють із ГУР. Однак після численних ефективних атак на російську нафтопереробну галузь західні партнери закликали Україну припинити це робити. ООН, зокрема, засудила удари у Татарстані. Що відповіла Україна? Лідія Середюк розповість. Те, що тішить українців і від чого не в захваті західні партнери. Удари по російських НПЗ. На болотах уже звикають до невідомих літаючих об'єктів, які спричиняють запальний феєрверк. Саме за останні півроку почастішали новини про систематичні атаки на об'єкти російської нафтопереробної галузі. Це позначилось на вартості пального на Росії. Через дефіцит були змушені призупинити експорт. Ох, його рот. Така тактика до вподоби навіть деяким громадянам Росії, які співпрацюють з українською розвідкою і здійснюють диверсії на території РФ. І прямо от загорілися перед нами, перед машинами. От ми всі стоїмо, все, і Рязанський завод. В інтерв'ю британському виданню «The Guardian» представник головного управління української розвідки Вадим Скібіцький розповів, що росіяни допомагали уражати російські НПЗ. Кількість охочих така, що ГУР могло обирати виконавців. Деякі були росіянами українського походження, інші були не ідеологічними росіянами, завербованими в обмін на винагороду. Нещодавній удар по НПЗ «Танеку» у Татарстані свідчить, що тепер дрони можуть сягати на 1200 кілометрів
вглиб Росії. І це переломний момент у здатності України уражати російські об'єкти, проаналізували в Американському інституті вивчення війни. Окрім цього, російські підприємства не захищені, зауважують військові експерти. Це підтверджує й заява очільника Татарстану, який закликав керівників підприємств у регіоні не розраховувати на систему ППО і захищатися самостійно. Щоб дійсно підприємства, там НПЗ і воєнні підприємства, про які наносимо удари від Сил оборони України, то захистити на такій території фактично з точки зору протиповітряної оборони протиркати неможливо. Немає, незважаючи на те, що Росія проводить, випускає свої засоби, і непогані засоби протиповітряної, протиракетної оборони, але на все їх не вистачає. Від ударів по НПЗ не в захваті наші союзники. США закликали припинити їх, про що написали у Financial Times. Держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що не вважає ці атаки виправданими. Наша позиція від самого початку полягала в тому, що коли йдеться про Україну, ми повинні робити все можливе, щоб допомогти їй захистити себе від російської агресії. Але ми не підтримуємо і не заохочуємо українські удари за межами її території. Проти таких атак виступає також ООН. Президент України заявив, що партнери навпаки мають підтримувати удари по Росії як відповідь нашої держави на розв'язану війну. І закликав навідатися в українські міста, які систематично потерпають від російського тероризму. Як вижити в Харкові, як людям жити без світла, без води, треба, напевно, приїжджати, дивитись, а потім вже щось засуджувати або не засуджувати, розуміти, що Росія, окрім сили, нічого не розуміє. Всі ці засудження не призвели до зменшення атак Російської Федерації. Ці слова Зеленський озвучив під час спільної прес-конференції з президентом Фінляндії. Глава цієї країни, на відміну від інших західних партнерів, схвально відгукнувся про удари по російських НПЗ. Хоч хто був відповідальний за ці атаки в Росії, питання одне – чи справа в ціні на нафту, чи ми маємо з цим якісь труднощі? Війна – це супутні збитки, і хто б не атакував, вони знають, що роблять. Вони роблять це вміло, не наражаючи цивільних на небезпеку. А от заклики не чіпати нафтову промисловість РФ можуть бути лише публічною позицією партнерів, щоб дати зрозуміти Росії, буцімто вони не беруть безпосередньої участі у війні. Для того, щоб показати Росії, що вони ведуть себе обережно, що вони не сприяють нібито ескалації конфлікту, тобто вони замилюють у Росії очі, де-факто Україна здатна здійснювати те, що треба. Адже такі удари вже дали свої плоди. Від жовтня 2023 до березня поточного року були пошкоджені і знищені близько 20% нафтобаз і нафтопереробних заводів країни-окупантки. І це ще не кінець, кажуть в українській розвідці. Чи буде ударів по Росії більше? Ударів і так по Росії немала кількість іде, і чим більше наша оборонна промисловість, скажімо так, нарощує темпи і обсяг виробництва, тим більше ударів. Це пряма залежність. Вона втошить. Лідія Середюк, П'ятий канал. 4 людини загинули, ще 12 поранені через ворожий обстріл Харкова. Троє постраждалих у тяжкому стані. Серед загиблих – 3 рятувальники. Вони ліквідовували наслідки російської атаки, коли окупанти завдали повторного удару. Серед поранених – ще один співробітник ДСНС та медсестра, яка прибула у складі групи медичної допомоги. Оксана Нечепуренко продовжить. Розбитий дах, винесені вікна, перекриття та небезпечні конструкції розбирають рятувальники. У цей триповерховий будинок у першій ночі влучив один із російських безпілотників. Він же летить не тихо, він же летить куди, як я не знаю що. І потім баба, раз, а другий раз вже ось так буде, що бачите. Коли услышали гул, вискочили в коридор, тому що вокруг стіни тільки. Будинок журналістки українського видання Юлії Бойко неподалік. Тож на місці вибуху вона опинилася серед перших. Встигла відзняти кілька кадрів, коли неподалік неї вибухнув черговий шахет. Почались крики, що всі в укриття. І я виходжу на дорогу, де насамперед стояли автомобілі
рятувальників. І я вже почула, що воно надто близько. Я впала на асфальт біля бордюру. І все, що я після цього пам'ятаю, що це було надто спекотно, і те, що я нічого не чула в якийсь момент. Це відео оприлюднив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. На ньому Володимир Логінов. Його батько також рятувальник, щойно загинув від вибуху, коли рятував людей після першого влучання. Вова, смотри на мене. Вова, мене слышиш? Вова, тихо. Владислав разом із колегами Сергієм Байдаліновим та Володимиром Матюшенком брав участь у осінній пожежі та порятунку чоловіка з-під завалів. Це співробітники одного пожежно-рятувального підрозділу. Вони першими прибули до місця події, безпосередньо брали участь у рятувальній операції та гасінні пожежі. Вони знаходились біля пожежних автомобілів і забезпечили безперебійну подачу води. Загалом від ворожого удару по Харкову загинуло четверо людей, троє рятувальників та одна цивільна жінка. Ще понад десяток зазнали поранень, серед них також рятувальник, поліцейський та медсестра. Троє осіб перебувають у лікарні у тяжкому стані, стан ще п'ятьох середній, інші легкі. А що стосується цієї атаки, то він застосував удари у фактично декілька хвиль. І можна зробити висновок, що його метою були саме наші цивільні підрозділи ДСНС і Національна поліція, які прибули на місце для ліквідації наслідків. Цієї ночі росіяни здійснили одну з масштабних атак по області. Застосували два десятки безпілотників. Частину з них вдалося збити на деяких. Представники прокуратури зафіксували написи «За кроку Сіті». Відповідальність за цей теракт взяв на себе ІГІЛ. Цей факт відомий всьому світу. Керівництво Росії якось хоче прив'язати наші спецслужби, наших громадян до цього теракту. Це зовсім не відповідає дійсності. Я можу сказати, що вся війна Російської Федерації проти українського народу, вона носить агресивний характер. По місту влучання були зафіксовані у кількох районах. Один із шахедів вдарив у 14-поверхівку. Там пошкоджені квартири на 6-поверхах. Одна із загиблих жила саме в цьому будинку. У прокуратурі вже відкрили кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Оксана Чопоренко, Антон Віжас, Харків, «5 канал». Шукаємо ППО по усіх куточках світу, і в цьому Україні допоможе Німеччина. Лише напередодні міністр закордонних справ говорив про понад сотню комплексів «Петріот», які мають союзники, а вже сьогодні доступні системи почали шукати і в інших країнах. Про зустріч з НАТО у Брюсселі і про перспективи російського наступу. А ще маємо нові погрози, озвучені Москвою на адресу Парижу. Про події 771-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака. Розмова із прихованими погрозами. Вперше за півтора року телефоном поспілкувалися міністр оборони Франції Себастьєн Лекорню та російський міністр нападу Шойгу. Офіційний Париж заявляє, що розмова стосувалася винятково протидії світовому тероризму через напад у підмосковному Крокус-Сіті-Холі. І поки Франція офіційно засуджує теракт, на Москві продовжують запевняти, що до цього причетний Київ та невідомі західні куратори. Шойгу навіть заявив співрозмовнику, цитата, «Сподіваюся, що за цим не стоять французькі спецслужби». На такі закиди відреагував вже не міністр, а особисто президент Еммануель Макрон. Du côté russe ont été en effet барок і менесон. Коментарі з російського боку були справді пафосними і погрозливими. Інакше кажучи, це просто смішно. Говорити, що за нападом у Москві може стояти Франція і що за цим стоять українці, це безглуздо. Це не відповідає дійсності, але це маніпуляція інформацією і це є частиною методів ведення війни, які сьогодні використовує Росія. Ви повинні це усвідомлювати. Я не хочу коментувати тут те, що насправді не представляє інтересу.
І ще одна маніпуляція. В комюніке за підсумками розмови з Парижем у російському міннападі знову заявили про готовність до переговорів. Буцімто можуть взяти за основу стамбульський формат. В Парижі натомість заявляють, що цієї теми під час розмови взагалі не торкалися. На загал звучить інша тема – тема довгострокового озброєння України. У Брюсселі подвійний захід. Країни-члени Альянсу святкують 75-ту річницю з дня заснування. І водночас відбувається засідання Ради Україна-НАТО. Розмови починаються з найбільш нагального питання – захисту українського неба. Не хочу псувати свято, річницю, але моїм головним меседжем сьогодні будуть патріоти, тому що порятунок українських життів, порятунок економіки, порятунок міст залежить від патріотів та інших систем протиповітряної оборони в Україні. Ми наголошуємо на патріотах, тому що це єдина система, яка може перехоплювати балістичні ракети. Тільки в березні по Україні були випущено 94 балістичні ракети, але надання патріотів залежить від рішень союзників, тому це буде моїм головним фокусом сьогодні. Я з нетерпінням чекаю на дискусію з союзниками. І вочевидь, зрушення є. Німеччина починає пошук усіх доступних у світі систем Патріот, щоб з'ясувати, які з них можна передати Україні. І не лише Патріот, але й інших систем ППО. Про це за підсумками зустрічі повідомив Дмитро Кулеба. Водночас міністр заявляє, Київ вже провів власний аналіз і назвав країни, які можуть у найкоротші терміни надати комплекси протиповітряної оборони. Що це за країни, не уточнив. Але члени НАТО і надалі уточнюють шляхи спільної підтримки і міркують про великий фонд Альянсу, запропонований Генсеком НАТО. Щодо пропозиції Єнса Столтенберга про 100 мільярдів євро для України, скажу так. Все, що має на меті спільну і надійну співпрацю для допомоги Україні, є хорошим і правильним. Ми просто маємо переконатися, що немає дублювання або потроєння структур. Існує тенденція загрузнути в цьому. Ну і, звичайно, треба враховувати, хто скільки і коли вже заплатив, і яким може бути розподіл коштів. Але сам підхід, безумовно, заслуговує на увагу. Увага зараз має бути прикута до фронту. В Альянсі бачать лише два сценарії розвитку подій. Або ЗСУ за підтримки союзників повертає свої території, або підтримка грузна в очікуванні. І Росія зробить нові кроки по українській землі у відповідь. Але ці кроки окупантів щодня зупиняють збройні сили. Як завершуються російські спроби штурмів десь на сході? Інколи фінальний акорд в цих штурмах ставить маленький, непомітний FPV-дрон. Що залишається ворогу? Лише відео на згадку. Был танк и нет танка. Вот эта тварь маленькая, вот что творит. Алексей Пасак, 5 канал. 75 років на сторожі Європи. Організація Північно-Атлантичного договору святкує річницю. Крізь століття Альянс пройшов тернистий шлях. Із попелу Другої світової, через холодну війну, бурхливу колотнечу на Балканах та, зрештою, до російсько-української війни. 75 років тому союзний договір підписали 12 країн, зараз таких вже 32. Перед Альянсом, як ніколи, постають серйозні виклики. Чи готові союзники до потенційної великої війни? Чи розколють ворожі сили єдність НАТО? Історія становлення Альянсу у сюжеті Антона Кучеренка. 1949 рік. Округ Колумбія. Президент США Геррі Трумен заходить до урядової аудиторії у Вашингтоні. Зустрічає лідера сотні шанованих гостей. Вже за мить пролунає історична промова. Лідери Західного світу дали старт Північно-Атлантичному альянсу. На Вашингтонському договорі навіть не встигло висохнути чорнило. За мить до цього свої підписи лишили міністри 12 держав Європи та Північної Америки. Саме так народилося НАТО.
Цей договір – простий документ. Нації, які його підписують, погоджуються дотримуватися мирних принципів Організації Об'єднаних Націй, підтримувати дружні відносини та економічне співробітництво між собою, проводити спільні консультації, коли територія або незалежність будь-якої з них опиниться під загрозою, і допомогти кожному, хто може зазнати нападу. Якщо є щось сьогодні, якщо є щось неминуче в майбутньому, то це воля народів світу до свободи і миру. Прагнення миру та свободи. Але що за цим стоїть? Своєї мети союзники не приховували. Європа стояла у руїнах. Вільний світ намагався уникнути нової війни, більш руйнівної, і вже проти колишнього партнера – Радянського Союзу. Історія Європи була історією постійних конфліктів. Так було аж до створення НАТО 75 років тому, яке забезпечило справді міцний мир в євроатлантичній зоні. Тому історичне значення цієї події має для мене найбільш важливе значення. Червона загроза здавалася неминучою. Кремлівські комуністи марили глобальною революцією. І для Європи НАТО стало гарантією безпеки. З моменту утворення минуло 10 етапів розширення. У 1952 році приєдналися Греція та Туреччина. Вже за 3 роки – Західна Німеччина. І як відрізало? Лідери НАТО вирішили взяти паузу. Новий стяг у Брюсселі замайорів майже через 30 років. У 1982 до Альянсу вступила Іспанія. Аж раптом доля принесла неочікуваний сюрприз. Після розпаду Радянського Союзу, після закінчення Холодної війни, НАТО було дуже далеким від політичної трансформації Європи. Те, що називається відновленням цілісності та вільної Європи. Мовилося про ті частини континенту, які були у радянській орбіті впливу. Вони повинні були знов увійти до європейської сім'ї. Час Східної Європи настав лише у 99-му. За десятиріччя приєдналися 12 нових держав. Серед них і сусіди України – Польща, Угорщина, Словаччина та Румунія. Занадто велику частину цього століття країни Центральної та Східної Європи були відрізані від євроатлантичної спільноти, спільноти демократій, до якої вони справедливо належать. У цій новій Європі географія більше не є мірилом. Нації мають самі визначити свою долю за власним вільним вибором. Поки сусіди раділи, надії України сипались. Омріяне запрошення від НАТО Київ так і не отримав. Замість гарантій – самі обіцянки. І нерішучість Альянсу коштувала дорого. Зі смердючих боліт за всім спостерігав колишній КДБшник. Я твердо переконаний, що Україна і Грузія повинні отримати план дій щодо членства без жодних компромісів і крапка. Я переказав це президенту Путіну під час нещодавної телефонної розмови із ним. Дослівно я сказав, ви щойно дізналися, що я їду до Бухаресту з ідеєю отримати план дій щодо членства для України та Грузії. І ви не повинні цього боятися, пане президенте. Зрештою, НАТО – це миролюбна організація. НАТО – це організація, яка допомагає демократіям процвітати. Росія справді не злякала. У 2008 році за це заплатила Грузія, а вже згодом – Україна. Дві війни під носом НАТО. І в Альянсі, зрештою, почали занепокоюватись. Моє головне занепокоєння в тому, що агресії не буде кінця. Крим – це один із прикладів, але я розглядаю його як елемент ширшої схеми, більш довгострокової стратегії Росії або принаймні Путіна. Тому, звичайно, наше головне занепокоєння зараз полягає в тому, чи піде він далі Криму, чи втрутиться Росія в східні регіони. Не так сталося, як гадалось. Росія почала невиправдану війну проти України. Народні республіки Донбасу обратились к Росії з просьбою о помощі. І Путін пустив ці республіки у м'ясні штурми українських міст. Так звана СВО розділила історію на до та після. Здавалось, ось він час для серйозних рішень. Але в НАТО так і не наважились на потужні кроки. Єдиний спосіб запровадити щось на кшталт безпілотної зони – це відправити винищувачі НАТО в повітряний простір України і збивати російські літаки. Але це може призвести до повномасштабної війни в Європі. Президент Байден чітко дав зрозуміти, що ми не збираємося вступати у війну з Росією. Росія тим часом ламала зуби об ЗСУ. Бліцкриг перетворився на 2 роки жорсткого українського спротиву. Союзники вирішили не відставати. До України поступово, але почала надходити військова допомога. А вже згодом були танкова, дронова та авіаційна коаліції для ЗСУ. НАТО об'єдналося. І дякувати за це слід саме Україні.
Перед початком війни я сказав Путіну, що якщо він вторгнеться в Україну, НАТО стане сильнішим та більш згуртованим. І ми побачимо, як демократії світу постануть, щоб протистояти його агресії та захищатимуть порядок, заснований на правилах. Це саме те, що ми бачимо сьогодні. Коли президент Путін розпочав повномасштабне вторгнення 2 роки тому, він хотів менше НАТО на кордонах та більше контролю над своїми сусідами. Він хотів знищити Україну як суверенну державу. Але йому це не вдалося. НАТО стало більшим і сильнішим. Україна ближче до членства в НАТО, ніж будь-коли раніше. І поки хоробрі українці продовжують боротися за свободу, ми стоїмо на їхньому боці. Загроза є і нині. І вона навіть потужніша за всі попередні. Єдності НАТО знову кидають виклик. Цього разу не з Кремля, а з самого Білого Дому. Повернення Дональда Трампа бояться як вогню. Екс-президент не припиняє загравати з публікою. Погрожував вивести США з Альянсу. Вдавався до цілковитих нісенітниць. Обіцяв сприяти російській агресії проти союзників, якщо вони не гратимуть за його правилами. А такі заяви ще більше згуртували НАТО до 75-ї річниці. Антон Кучеренко, 5-й канал. Україна продовжує свою битву за НАТО. Від моменту здобуття незалежності і до сьогодні наша держава доводить своє право стати членом Альянсу. На цьому шляху траплялося різне. Що за час своєї незалежності робила Україна для вступу і що цьому завадило, Марта Шикула розповість. Шлях до Альянсу Україна розпочала майже відразу після здобуття незалежності. У 94-му стала першою з пострадянських держав, яка уклала договір з НАТО в межах ініціативи «Партнерство заради миру». Після цього розпочалася велика битва за НАТО тривалістю у 30 років. Коли до влади прийшов Леонід Кучма, Київ вперше заявив про наміри стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Україна ухвалила стратегію по заблоковості, а до військової доктрини внесли положення про подальшу євроінтеграцію і вступ до НАТО. Згодом той самий Кучма передумав і видав указ, яким скасував наміри вступити до альянсу. Згодом у зовнішній політиці Леонід Кучма керувався тактикою багатовекторності. Про Україну в НАТО заговорили знову, коли президентом став Віктор Ющенко. Він повернув у військову доктрину тези про членство в НАТО. Але регіонали, вигравши у 2006-му парламентські вибори, зробили все, щоб Україна навіть на крок не наблизилася до Альянсу. Коли президентом став лідер регіоналів Віктор Янукович, комісію з підготовки до вступу в Альянс ліквідували, а із закону про внутрішню та зовнішню політику зникли тези про мету вступу до НАТО. А давайте згадаємо навіть ті ж самі 2008 роки, коли ми мали і в Бухаресті розглядалося питання вступу України, і ми мали купу на дворі, знаєте, мітингів, що НАТО нам не потрібно. І це все показувалося на камери, це все транслювалося. В нас дійсно був в суспільстві спекулятивно, але розкол. Росія дуже багато до того додавала, так, і через ЗМІ, і через свої впливи, так, і в тому числі через купівлю політик, і з іншого боку, через формування європейської думки. І тільки зараз ми маємо більшість, зараз тільки стабілізувалося. Тому мені здається, що дуже коректно говорити в тому, що, знову ж таки, на жаль, на превеликий жаль, ми дуже несерйозно ставилися до своєї сфери безпеки і оборони. І от тільки з початком війни 2014-му, а зараз повномасштабною війною, ми почали до цього серйозно ставитися, так і закривати ці всі гештальти, які в нас були не закриті попередньо. У 2014-му, після Революції Гідності і обрання президентом Петра Порошенка, Україна відмовилася від позаблокового статусу. У військовій доктрині з'явилися слова про досягнення повної сумісності ЗСУ з армією країн-членів Альянсу, а у Конституції нові статті про вступ до ЄС та НАТО. Основний закон закріпив незворотній курс держави до ЄС та Північно-Атлантичного Альянсу. Якщо б Україна дотримувалась генеральної дирекції на Північно-Атлантичну безпекову систему, то ми б вже там і були. На жаль, значною мірою те положення, в якому ми опинилися, воно визначене нашою поведінкою. Ми то йдемо в НАТО, то не йдемо, то йдемо в ОДКБ, то ще знову повертаємося. Ну і звісно, довіряти партнеру, який як флюгер на криші на трубі, власне, ніхто не буде. Через початок повномасштабної війни Україна подала заявку на пришвидшений вступ до НАТО за зразком Швеції та Фінляндії. Зараз Україна і ментально, і
Ну і фактично по своїм спроможностям вона діє як член Альянсу, насправді. Такий передовий його авангард. І тепер проблема саме в самому Північно-Атлантичному Альянсі. Знаєте, 30 держав, щоб досягли консенсусу між собою, внутрішньої реформи потребує НАТО через от саме політична складова НАТО першим ділом, принцип прийняття рішень, адже Путін і його комарілія, вони що запускають? Вони ставлять під сумнів засадничі принципи Північно-Атлантичного альянсу. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг не раз наголошував, що двері до альянсу для Києва відчинені. Але це питання мають погодити всі 32 країни-членкині НАТО. Ми маємо принцип консенсусного прийняття рішення в НАТО, що означає, що має бути політична воля всіх країн-членів взяти туди Україну. І ось на цьому етапі в нас все ще немає такої політичної волі. Багато країн все-таки, ну будемо відверті, бояться потенційних ризиків, які виходять з Росії в контексті ядерних загроз. Ніхто не хоче з країн НАТО так воювати. От оці всі острахи, ця вся ситуація загалом, так вона провокує фактично на одне простий наслідок. Те, що рішення швидкого не буде. Це буде довший процес. Мабуть, що він буде синхронізований з процесом входження в ЄС. І це займе багато років. Торік на саміті Альянсу у Вільнюсі офіційного запрошення вступити до НАТО Україна не отримала. Не отримав Київ і жодної конкретики. Днями Володимир Зеленський провів нараду, на якій обговорили співпрацю з НАТО. Цей рік ставить перед відносинами між Україною і НАТО кілька фундаментальних питань. Зокрема, це стосується і саміту у Вашингтоні, і багатьох інших аспектів взаємодії. Тільки з Україною в Альянсі можна розраховувати на справжню безпеку в Європі. Проте, кажуть аналітики, покладати великі сподівання на саміт у Вашингтоні не варто. Офіційного запрошення не буде, бо і Київ, і НАТО визнають, що поки триває війна, вступ до Альянсу неможливий. Спочатку перемога, потім НАТО, члени якого нині допомагають пришвидшити її, підтримуючи фінансово та озброєнням. Ми творимо НАТО, але НАТО нам потрібне для того, щоб... Оця гарантія п'ятої статті статуту НАТО, вона розповсюджена на Україну, тому що сьогодні українці, поки вони там думають про допомогу, давати нам не надавати, українці борються за цінності, на яких фундується євроатлантична цивілізація і спроможність її захищати. Жодна країна в Європі, я не про США, жодна країна в Європі, членів НАТО, не витримала тієї агресії, яку витримали наші хлопці-дівчата 2 роки тому. Тим часом державний секретар США Ентоні Блінкен анонсував, що ювілейний саміт у Вашингтоні буде зосереджений на питаннях України. Союзники підготують дорожню карту, яка дозволить Києву стати членом Альянсу. Марта Шикула, 5 канал. Справа Романа Червінського. Шевченківському суді мали розглянути клопотання прокурорів. Ті просили продовжити тримання під вартою екс-розвідника, проте засідання перенесли. Спершу захист подав апеляцію через призначення нового судді у справі. Адвокатів про заміну не попередили, клопотання відхилили. Але засідання все ж перенесли, адже адвокати мали їхати на слухання до іншої установи. Паралельно розглядали апеляцію про зміну запобіжного заходу для екс-розвідника – проте і тут справа не зрушила з місця. Судді заявили про саме відвід. Було питання про самовідвід розглянуто без участі самого Червінського. Самого Червінського, як ми почули від судді Рибака, сюди не було доставлено з причин того, що навіть, наскільки я для себе зрозумів, і заявки не було подано, тобто думку пана Червінського щодо заявленого самовідводу колегію також ніхто не збирався слухати. А якщо ви не збираєтесь слухати думку учасників процесу, то вони могли це питання вирішити на самому початку, як тільки ця апеляційна скарга до них потрапила.
Україна – найбільш замінована держава світу. За даними Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів, майже 200 тисяч квадратних кілометрів території країни заміновані. Особливо гострою є проблема для аграріїв у прифронтових областях. Очистити орні угіддя від залишків вибухонебезпечних предметів допомагають українські військові. За роботою одного із інженерно-саперних підрозділів 108-ї бригади тероборони, які працюють на Запорізькому напрямку, спостерігав Денис Розенков. Да, прямо зараз ми рухаємося до полю рапсу на зустріч урагану. З представниками інженерно-саперного взводу 108-ї бригади тероборони їдемо одним із полів на прифронтової території Запорізької області. Місцеві фермери розповідають, виявили тут залишки російської ракети ще кілька місяців тому. Але до утилізації знахідки просто не доходили руки. Наскільки було цього добра на тій землі, на якій ми працюємо, що просто фізично ми не встигали все вичистити. Практично на кожному з полів, які тут є по периметру, ми знаходили. Це ми знищували, і не завжди це був один боєприпас. Нерозривом виявляється частина касетного боєприпасу реактивної системи залпового вогню «Ураган» калібром 220 мм з елементами уламкової дії. Споряджені бойові касети знаходяться всередині. Вони становлять величезну загрозу. Це є боєприпас для ураження живої сили та легкоброньованої техніки. Колишній менеджер, а зараз командир інженерно-саперного взводу із позивним «Тартар» пояснює головні правила роботи саперів. Найнебезпечніше для нас – це втрачати пильність. Кожен виїзд – це як робота заново, це як робота наново. Це кожен раз має бути як першим з урахуванням всіх правил технік безпеки. І ніколи не спішити, і мати холодну голову. Хлопці кажуть, знайдена касета є нестабільною і може детонувати будь-якої миті, тож пересувати її не бажано. Підривати будуть відкритим способом, накладним зарядом, за допомогою тротилу. Це детонуючий шнур для того, щоб ці два заряди спрацювали одночасно. І вибух був зразу по всій довжині вибухового елементу, який нам потрібно підірвати. Тротиловий заряд встановлює військовослужбовець на позивний «Пастух». Свою мирну спеціальність інженер ресторанного бізнесу чоловік змінив на саперну справу у 108-й бригаді після повномасштабного вторгнення. Розповідає, що треба робити цивільним, якщо знайшли вибухонебезпечний предмет. Це перш за все, треба його якось помітити, після цього повідомити або в поліцію, або військовим і забезпечити якось безпечність цього району, щоб до нього більш ніхто не підходив. І взагалі не чіпати ці речі, які вам невідомі. Після встановлення вибухівки команда на підрив. Оцінка роботи підрозділу від командира – схвальна. Ми на п'ятірочку чекаємо одну хвилину, повертаємось на огляд місця події. На ліквідацію таких нерозривів підрозділу доводиться виїздити майже щодня. Значно додається викликів саме під час польових робіт. Зараз пішло підживлення пшенички та сівба ячменю. Ми сортуємо, тому що за кожним викликом не наїздишся. Ми сортуємо, підганяємо 2-3 виклики до купи і за один день закриваємо дані питання згідно тих планових завдань, які має підрозділ. Тому що ми займаємося не лише утилізацією боєприпасів, це і мінування, і розмінування, а також деякі три інші справи, які ми коментувати наразі не можемо. Загалом за останні кілька місяців тільки цей інженерно-саперний взвод ліквідував понад 4 тисячі подібних боєприпасів. Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал. Немає сигналу. Рівно 2 роки тому «П'ятий канал», а також канали «Прямий» та «Еспресо» вимкнули із цифрового етеру. 4 квітня 2022-го державний концерн РРТ без жодних пояснень відключив наш мовник, тож новини «П'ятого каналу» зникли із цифрового етеру Т2. Наш канал позивається до Кабміну, Держслужби зв'язку та концерну РРТ, щоби визнати їхню бездіяльність протиправною. Як просуваються справи в суді через 2 роки після часткового відключення? Та як працює команда «П'ятого каналу» зараз? Ганна Рибалка розповість.
Путін розбудив українців бомбардуваннями, але не зміг заткнути за пояс нашу оборону. Це ніхто, ну, навіть не міг уявити, що це буде настільки масштабне вторгнення. Канал «Двох революцій», який першим почав цілодобове мовлення в перші хвилини повномасштабного вторгнення Росії. В укриттях із тривожними валізками, але в етері нон-стоп. Попри небезпеку і виснаження. Як це було, пригадують ведучі Віталій Ковач та Катерина Кельбус. І ото як зайшла 24-го, чесно, ну якось воно все дуже перемішалося. І ну ти приходиш на роботу, там ким піймали, тим ти й будеш редактором. Тоді, як таких умов, ну коли в тебе тут під вікнами гримить, бігає там ДРГ, стрілянина, прильоти, і це все суцільний гул, коли ти сидиш от в етері. Страху не було, було розуміння того, що треба робити свою роботу. Потяги та автобуси з біженцями прибувають до Львова. Алісо, добрий день вам. Розкажіть, будь ласка, яка у вас там ситуація, бо в нас у Києві вкрай неспокійно. Як у вас? Вітаю, колеги, я зараз знаходжусь в укритті. Але 4 квітня 2022-го глядачі не побачили п'ятий канал у своїх телевізорах. Державний концерн РРТ без жодних пояснень вимкнув наш мовник у цифровому етері. Багатьох своїх знайомих, в друзів дивляться п'ятий канал. І потім, коли вмить оце от сталося, бац, відрубали. Тобто, де ви ділися? Ну, для нас це насамперед теж було неймовірним шоком, тому що хто-хто, а п'ятий канал не дозволяв собі від перших хвилин повномасштабного вторгнення. Та і до цього ще стільки років ми висвітлювали війну, не дозволяв собі ні проросійських наративів, ні там якихось суперечливих тверджень. 18 березня 2022 року Рада національної безпеки і оборони ухвалила рішення. В умовах воєнного стану усі загальнонаціональні інформаційні канали транслюватимуть цілодобовий телемарафон. Рішення пояснюють поширенням Росією дезінформації про повномасштабну агресію проти України. Але колектив п'ятого каналу вважає, підстав припиняти наше мовлення не було і оскаржує рішення в суді. 2 роки ми намагаємося по судах пройтися і розібратися, на підставі чого це було зроблено. Нам пояснюють, що є указ президента, який опирається на рішення РНБО. Але насправді в рішенні РНБО і в указі президента немає нічого безпосередньо про п'ятий канал або про наше наповнення мовне. Тому що ми не є інформаційними або переважно інформаційно-аналітичними, як вказано в указі. Вимкнення п'ятого та ще 2 каналів – «Еспресо» та «Прямого» – з цифри засудили організації, які опікуються свободою слова в країні та за її межами. Зокрема, «Репортери без кордонів», «Центр протидії корупції», низка українських правозахисних організацій, серед них «Український ПЕН», Комітет Верховної Ради з питань свободи слова та впливові медійники. У мономовленні ці організації побачили загрозу цензури та ризики для свободи слова. Тим часом довіра українців до телемарафону «Єдині новини» падає. За даними соцопитування Фонду «Демократичні ініціативи», 43% громадян вважають, що мономовлення втратило свою актуальність. Водночас довіра глядачів до п'ятого каналу зростає. Лише на YouTube позначка тих, хто довіряє п'ятому, впевнено наближається до 3 мільйонів. Дуже поважаємо кожного нашого глядача на YouTube. Хто ще не підписався, то підпишіться, пожалуйста. Але YouTube – це одна платформа, а Т2 – це інша платформа. І ну, якщо ми робимо свою роботу, і глядач каже, що ця робота якісна, то чи не має цей глядач право дивитися ці ефіри так само Т2? Відтак, п'ятий канал продовжує боротьбу за повноцінне мовлення. Поки що ви можете дивитися «Твій український» у кабельних мережах та на супутнику, а також стежити за нашою роботою у соціальних мережах – YouTube, Facebook, Telegram, TikTok та Instagram. Дякуємо за довіру. Ганна Рибалка, Орест Пона, п'ятий канал. Дякуємо, що разом віримо в Україну, в наші Збройні Сили і один в одного. Неодмінно побачимось на п'ятому.